Маєш ідею проекту чи суспільно-корисної ініціативи, але не знаєш, як втілити її в життя, з чого почати, як охопити цільову аудиторію і залучити фінансування. Усього цього безкоштовно навчать, покажуть і пояснять у лабораторії проєктів, яку організовує громадська організація «Атом». Мета лабораторії проєктів – навчити активних людей реалізовувати свої ініціативи. Дуже часто в людей є якась ідея, але, на жаль, вони не знають, що з нею робити далі. І ми допомагаємо під час тренінгів на лабораторії проєктів цю ідею вже перенести в чітко сформульований план дій. Тобто конкретний проєкт, який має мету, цілі, завдання, план реалізації. Також ми навчаємо, як організувати роботу команди, як залучити кошти і фінансування, ресурси, які необхідні для реалізації ініціативи. Як зробити так, щоб проект навіть після завершення фінансування далі міг продовжувати свою дію. Організатори тренінгів кажуть, молодь нині активна, створити власний проект під силу навіть школярам. В нас недавно відбувся в нашій громадській організації молодіжний форум «Будь собою». Його організувала 14-річна школярка Юля Вегера. Ось вона захотіла втілити свою таку ідею, і ми їй допомогли це зробити. І це круто, що в такому віці діти, підлітки, вони щось хочуть організувати, і в них це виходить дуже класно. Ірина Яремчук, Людмила Лукіян, Людмила Муринська, Андрій Підгурський – спікери, які поетапно розкажуть про те, як не лише започаткувати власний проект, а й зробити його життєздатним. В першу чергу треба перевірити, чи їхня ідея вирішує якусь конкретну проблему. Тобто, чи ця ідея є актуальною для тої аудиторії, на яку вона розрахована. Тому дуже важливо поспілкуватися з тими людьми, які би мали користуватися результатів цього проєкту. У Тернополі лабораторія проєктів відбуватиметься 20 листопада, 15-го запрошують у Козову, а 28-го – у Збараж. Також планують провести захід у Ланівцях. Участь у тренінгах безкоштовна, за умови попередньої реєстрації. Запрошують усіх охочих, незалежно від різновиду діяльності, особливо активну молодь 14-35 років. Проєкти – це реально крута можливість втілити свої ідеї, і ми запрошуємо на навчання людей будь-якого віку. Це і школярі, і працюючі люди, і пенсіонери. Незалежно від місця роботи, від місця навчання, ми всім розкажемо, як це робити, допоможемо втілити свою ідею.